Один том. У нас також ніхто не має на Словаччині. Де? А це другий том. Також проза. Проза. Тут зібрані кращі твори і всі твори відзначені преміями. Тут скрип Кулеськи, який отримав премію Головка. Калина під снігом преміювана державною премією Шевченка. І повісті оповідання, які відзначені премією Винниченка. Що мерті помер. Йо, тут твори трьох преміальних відзначень. Ну а що спілка говорить, що не може допомогти або як? Спілка не може допомогти. Спілка – це творча громадська організація. А так ти не маєш знайомства з спонсорами, меценатами десь в Америці, Канаді? Не маю, бо я там не був. Або то, якщо їх поїхав, то може би десь якийсь добродій і знайшов. А тут я не ходив по багатих людях. А є багаті і тут? Бо наші багаті ще не піднялися на той високий інтелектуальний, щоб розуміли справу, народні справи, картини, музики. Вони поки що грибуть, щоб мати капітал.